58 летальних випадків. Уперше лікарі констатують таку кількість смертей за добу на Одещині. Крім того, наш регіон п'ятий день поспіль тримається на першому місці в антирейтингу за кількістю хворих. Незважаючи на червону зону, минулої доби виявили 1606 інфікувань. Лікарі повідомляють, що вірус змінився, тому наразі хворіє багато вагітних та дітей. Водночас левову частину госпіталізованих становлять ті, хто нехтував вакцинацією та правилами адаптивного карантину. Зі 100 інфікованих лише троє щеплені. Чи критична ситуація, чи обмеження червоної зони вплинули на те, що пункти вакцинації переповнені. Одесити масово щеплюються. Саме тому, починаючи з 20 жовтня, усі центри вакцинації в нашому місті почнуть працювати у щоденному режимі. Йдеться як про кабінети щеплення при лікарнях, так і про пункти масової вакцинації в торговельних центрах. Крім того, відомий волонтер Катерина Ножевнікова б'є на сполох. За її словами, місцю лікарні вже майже не залишилося. І розпочалося медичне сортування людей.